Це селище Велика Березовиця. На цій території ввели карантин, який охоплює кілометр. Ми зараз на вулиці Набережній. Сьогодні тут мають виставити патруль, який буде контролювати карантинну зону. Поки що поліцейських немає. Інформацію про спалах африканської чуми свиней у Великій Березовиці підтвердив селищний голова Ілля Костюк. Він член протиепізоотичної комісії, яка розглядала цей спалах. Будуть проведені дератизаційні засоби, будуть безпосередньо проводитись обробка коліс, також взуття з метою убезпечити перенесення потенційної цієї хвороби в іншу зону якусь. Протягом 40 днів буде відбуватися оцей сам пост і карантин в кілометровій зоні від того місця, де знайшли фактично спалах цієї хвороби. Після побудинкового обліку в радіусі 1 кілометр всього-навсього в декілька господарств є порядка 45 голів свиней. І я вважаю, що це як для сільської місцевості дуже мала кількість, тобто якихось там потенційних ще спалахів не зафіксували. Голова протиепізоотичної комісії Володимир Марків повідомив, що джерела зараження поки що не визначили. Щоб захворювання не розповсюджувалося, комісія визначила зону нагляду. Йде облік свиней в зоні нагляду. Туди війшло 4 насадні пункти, крім того, що друга частина Березовиці, там, де яка не входить в зону захисту, і ще крім того, Острів, Муснево і Драганівка. Значить, там, які проводяться заходи, особливо такого нічого не проводиться, йде просто облік поголів'я і клінічний огляд, чи нема спалахів подібних, хоча без підозри на африканську чуму свиней. Якщо було щось подібне, тоді відповідно служба ветмедицини має, скажімо, правила, як поступати в такій ситуації. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини.